повітряні війська ЗСУ та сила, що не дала росіянам панувати в небі, робити їхні авіації, що заманеться, як, наприклад, це було над вже блокованим Маріуполем, не дала перетворити значну частину країни на руїни. Повітряні сили зазнали серйозних ударів з початку агресії. Витримали, вистояли, вибили ворога з повітряного простору на підконтрольній території України. А вони отримали ось це. Ось це. Ось це. І ось це. Одні цілі збивають сучасними комплексами. Інші доводиться бити ось так. І яким щодня дякують в Києві та Одесі. Що Одеса – це столиця гумору, гарного настрою і усмішок. Тому мені хочеться побажати нашим захисникам, звичайно, блакитного неба, безхмарного такого сонячного, як наш жовто-блакитний прапор, і щоб нічого їм не погрожувало. А ще в Харкові, Дніпрі, Запоріжжі та інших містах. Слава ППО! І слава Україні, і героям слава! Хлопці, ви завжди в серці дніпрян. Повітряні сили та війська ППО від 24 лютого минулого року пройшли величезний, доленосний для країни час, не давши росіянам панувати в українському небі. Закривши його вогнем та металом, вони перейшли в режим щоденного відбиття ракетних та дронових бомбардувань. Встановлено декілька, так би мовити, рекордів збиття російських ракет «Кинджал» малої повітряної балістичної ракети. Є один екземпляр, частина ракети, так званої ракети «Кинджал». На самій ракеті видно вхідний отвір. Саме туди влучила протиракета вже українського комплекса «Петріот». Російський «Кинджал» летить на ціль із швидкістю більше, ніж кілометр на секунду. Додайте швидкість ракети-перехоплювача. Феноменальна влучність. До цього вважалося, що перехопити «Кинджал» неможливо взагалі. Попав або безпілотник, я не знаю, але самоліт точно. 13 травня, Брянська область, до фронту десятки кілометрів. В російському небі повітряні сили України збивають одразу 2 гелікоптери підтримки, один із них радіоелектронної боротьби. На хату ж. І ще дві ворожі сушки, 34-ту та 35-ту. Літаки якраз виходили на рубіж стрільби і готувалися нанести удар по Україні. Ось це що за краса? Дальше. Люди є? Ні. Щонайменше 9 російських пілотів та техніків тоді було знищено. Аналізуючи перебіг подій та відео із залишками літаків та гелікоптерів, стає зрозуміло, росіяни до моменту прильоту ракет по кабінах так і не зрозуміли, що знаходяться під атакою. Смотри, він тут прям падає. Крім того, повітряні сили за допомогою авіаційних крилатих ракет наносять глибокі удари по російських тилах. Вже регулярно прилітає в склади з боєприпасами, мости та командні штаби з вищими офіцерами та навіть генералами. Наші пілоти щодня працюють. І працюють дуже успішно. Я думаю, усі глядачі, усі українці бачать себе в своїх пабліках, соціальних мережах, оту бавовну, як ми звикли її назвати, і в Криму, зокрема, і на інших окупованих територіях, де палають ворожі склади боєприпасів, палають ворожа техніка, пункти управління. Подібні удари розм'якшують російську оборону. І за кожен такий удар, за кожну збиту ракету українці продовжують дякувати захисникам. Це ті люди, які тримають небо, які наближають до нас перемогу. Тож, як кожен, я хочу побажати перемоги, хочу побажати те, щоб засобів протиповітряної оборони, щоб літаків нас вистачало. За сміливість і відвагу вам дякує Дніпро. Нехай небо буде лише мирним, польоти будуть лише навчальними, нехай ваша служба буде вірною, а Бог виконує заповітні бажання. Перші перемоги – повернутися всім живими, цілими, радісними. Хотілося б побажати, щоб скоріше закінчилась війна, а для цього, щоб скоріше їм надали потрібне обладнання. Воїни кажуть, підтримку українців відчувають на кожному бойовому чергуванні. Всі теж користуються соцмережами, бачать реакцію українців, дякують українці і льотчикам, і зенітникам. І це дуже потрібно нашим воїнам. І вони це бачать, вони це відчувають. Тому що, коли кажуть протиповітряна сила оборона, це боги, дякуємо, ну це надзвичайно надихає людей на подальші звершення, як би важко не було.
Тож до привітань доєднується і наша редакція. Репортери з Одеси, Харкова, Запоріжжя, Дніпра, міст, де тривоги звучать регулярно. Бажаю, щоб ви встигали побачити і збити всі ракети і дрони, які летять на наш рідний Харків. Захисникам українського неба бажаємо найсучасніших, найпотужніших засобів протиповітряної оборони. Бажаємо спокійних бойових чергувань. Дякую за те, що захищаєте нас і небо над Запоріжжям. Дякую за вашу цілодобову титанічну працю. Сили та витримки вам, ви найкращі. Наші соколики, дякую за мирне небо. Нехай янгол-охоронець оберігає вас і вдень, і вночі, в небі, і на землі. Зі святом вас! Величезна вам вдячність за вашу титанічну працю, за ваші безсонні ночі, за те, що ми, звичайні миколаївці, можемо спати ночами спокійно. Я бажаю вам якнайшвидше повернутися додому, до своїх друзів та близьких, і щоб якнайшвидше ми всі разом святкували перемогу. До поздоровлень доєднується Руслан Смещук, Володимир Самченко та вся редакція «Подробиць», телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.